Майже же 2 місяці родини Малик і Суріних живуть у місті Новоукраїнка Кіровоградської області. До Кіровоградщини приїхали із Сєвєродонецька. Оселилися тут завдяки волонтерам, які знайшли для них будинок. Я в шоці, як прийняли. Дуже тепло, дуже тепло. Дали дом, дали всю, весь посуд, холодильник, стиралка. Ну, і це все задарма, тому і самі відносини дуже теплі. Дівчата, ці волонтери, вони просто нас спасають, виручають. І гуманітарні питання всі рішають, і битові нужди. До війни Володимир працював на підприємстві, що займається гідравлікою, мав майстерню з виготовлення ножів та був тренером із суддею з більярдного спорту. Усе це полишив, бо треба було рятувати родину від постійних обстрілів градами. Звісно, ми не планували надовго виїжджати, ми думали, що це не буде довго, і ми не думали, що це буде саме так, як воно зараз відбувається. Виїжджали швидко, тікали. В будинок, де нині живуть Світлана та Володимир, приїхала і їх подруга з сином. Ми приїхали позже. Ми 11 апреля виїхали з дому. Ребенок був головним позивом, тому що ми всі сподівалися, що от-от закінчиться і вдома. Син Інни Владислав мріє стати музикантом. До війни хлопець займався вокалом та грав на фортепіано. Завдяки волонтерам відновив заняття у місцевій музичній школі і мріє вступати до музичного училища. Руки дуже сильно реагують на все це і став грати по-другому. Вони не так працюють, як до війни. Я став грати дуже тяжко, дуже так тяжко. Руки вони стали більш в'язкими. Я просто взяв свого вчителя і ми зараз з ним займаємося по дзвінку. Нам предложили заниматься в той школе, и если есть время, то мы туда приходим и играем. Тепер дорослі члени родини намагаються знайти роботу в Новоукраїнці і хочуть віддячити громаді за прийом. А поки радіють, що діти не чують вибухів від градів і мріють усі разом повернутися до рідного Сєвєродонецька. Мам, я тебе люблю! Я теж! Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.